потім до мене. Отець Ярослав, який править у храмі богослужіння понад 5 років, традиційно запалює свічки у святилищі. Вівторна частина церкви відкривається у всій довершеності. Неозброєним оком видно – реліквії, які зберігаються тут, належать до різних століть. Зокрема, найстарішого яйця – архангела Михаїла. І це мене дуже сильно доторкає переживати літургію або коли звершується проскомедія, заживати, дивлячись на цю ікону, розумію про те, що звідки прийшла ця церква, тому що віра багатьох людей сприяла тому, щоб її власноручно побудувати цю церкву, робити ці всі балки, робити бруси. І розумію про те, що церква ця є знаком людської віри. Зведений без жодного вістка, дерев'яний храм вражає не лише інтер'єром, але й приносить чимало клопотів. Тендітний матеріал потребує постійних хіміко-консерваційних робіт та реставрації. А взимку ще й допікають під час служби морози. У церкві відсутнє опалення. Холодно є тут постійно, правда, і я заохочую людей тим, що кажу, то, що вони приходять в цей храм молитися, отримують подвійну благодать Божу, тому що у теплому храмі, якби, я так жартую, що зараховується одна благодать, коли приходять сюди, тут мерзнуть, то є правда дуже холодно. Не звертай на то увагу, тому що їм допомагає. Вони бачать, що можуть свідчити своїм життям, приходячи на цей храм, прислуговуючи, молячись, вони можуть свідчити своїм життям живого, засвідчувати Ісуса Христа живого. Історія храму розділена двома віхами. Збудована у кінці 18 століття у Шелостові, хоча деякі дослідники стверджують значно раніше, вона була перевезена до Мукачева уже у 1826-му. Причина – парафіяни звели у селі муровану церкву, залишивши собі майже всі реліквії. Проте та ж сама доля її спіткала і на новому місці. Парафіяни збудували новий мурований храм кам'яний, і тому потреба у даній дерев'яній церкві все ж таки відпала. Спочатку велись розмови, що вона буде стояти на цьому місці як пам'ятка архітектури. Однак у цей час, уже на початку, з кінця 60-х, початку 70-х, у місті Ужгород вже активно розбудовувався музей архітектури і побуту. Облаштований за принципом села, ужгородський скансен потребував осередку духовності, притаманного будь-якій закарпатській громаді. Михайлівський храм було вирішено перевезти сюди у 1974-му. Церква являла собою класичний зразок лемківської сакральної архітектури Карпатського регіону, поєднання більш давнього шатрового і новітнього барокового стилів. Щоправда, з автентичного лишилось не так вже й багато – до 15 ікон та іконостас без образів. Ікони, які зараз монтовані в іконостас даної церкви, були перевезені із церкви Святого Духа з села Колочави Міжгірського району, де також вже на той час створювався музей атеїзму. Було перевезено близько 15 ікон. Зараз вони експонуються в центральній частині церкви, зокрема, вмонтовані в іконостаси, намісний праздниковий ряд та апостольський. І також деякі церкви, деякі ікони, які розміщені в центральній частині в наві. Це клепач, ним у страсний тиждень, коли закликали до молебні. Замість дзвонів у храмі є чимало релігійно-обрядових речей з усіх куточків Закарпаття – від підсвічників до єпископського стільця. Ми тут уже другий раз. Ну, сегодня вообще замечательно, людей нету. Враження, особенно от церкви, ну, очень, все очень красиво. И попадаешь в другую, как бы, в другой век, скажем так. Очень старый иконостас, мне кажется, что это век 15-16. Не знаю, как по поводу плитки на полу, но иконостас вообще старый. Здивував, да, що він сохранився до цього времени просто. Ми прийшли подивитися на старі хатинки, подивитися, як раніше жили люди. І нам потрібно було з історії готувати про це проєкт. У греко-католицьку ходжу. Ця церква відрізняється тим, що, ну, тут, можна сказати, якби одна дзвіниця. Там їх більше, та архітектура відрізняється сильно.
До слова, завершує експозицію дзвіниця із села Вільхуватий Рахівського району, в якій знаходиться дзвін з вежі Михайлівського храму. Поруч спочиває дружина першого президента Карпатської України Августина Волошина – Ірина Петрик.